Пройдусь коротко по магістралям. Магістраль заправочна. А, до речі, ми зняли глушник з автомобіля, от він валяється. Бо тут карданчик прийшлось поміняти. Але в принципі, для оцього одного саморіза, ну, вцепимо глушник, я вам скажу, чи треба, чи не треба його знімати. Тому що кріпимо до поперечного лонжерона. Так, пройдусь від заправочного. Заправочна магістраль. Прив'язалась хомутами, такими як по заводу в'язалась, великими, плоскими, до залівної горловини на солярку. Тут одною гаєчкою до кузова і на закльопочки. Чого тут можна ставити закльопки? Бо там каркас такий в самому під балоном. Тобто у нас сантиметра 2-3 є до балона. Ніяка не проблема в цьому каркасі. І пройдемося антикором. Ці всі речі. Як обільно. Бо я бачив деякі машини, на яких воно любило згнивати. Оці речі. Гниють ті петлі за років 5. Далі. Шістерка, трубка фаро з проводкою. Теж на три закльопочки. Пішла за термоізоляцією до лонжерона поперечного. То, що я казав, де прикручено. І далі тут таке дуже цікаве місце. Крутитися прийшлося от по такій траєкторії довгою бітою. Отам саморіз. Над речагом і туди. Обов'язково в цьому місці треба прикручувати для того, щоб ніде вам до балки не достала проводка з трубкою. Балка тут на гумових подушках і вона грає. Бачите, тут невеликий зазор. От. І не можна ложити ту трубку як попало. Якщо балка прикручена в деяких машинах жорстко до кузова, там нема проблеми, крутите до балки собі. Далі, повернули проводку і трубку. Бачите, до кузова засверлили отвір під хомут і перев'язали хомутом, щоб пройти мимо цього рычага поперечного заднього. Щоб теж він ніде не перетер. Обробимо антикорчиком так само. Максимально. Зі всіх сторін. Далі. І ще один саморезик от між балкою і баком. Отако під кутом він закручується. І треба так закрутити, щоб рука тут проходила між... Виходить, між балкою і лонжероном руками не поміщається і трубка ніде не впирається. Теж пройдемо антикорчиком. Слідуюча стадія. Прив'язали до гальмівної трубки через паркінг-шланг двома хомутами. Тут наділи шланжик, щоб ніде не перетиралось. До гальмівних трубок по два хомута теж через шланг. Тут один і тут два. Далі по продольному лонжерону. Вже не треба до трубок в'язати, коли є лонжерони. В'яжете до трубок. Я кажу до трубок, до лонжерона саморізами. Далі взяли теж, посверлили два отвори, прикрутили хомутом. Нема тут іншої можливості, ми її не придумали. Знімається захист пластиковий обов'язково. Тут нема доступу. І отак воно виглядає. Зверху прикрутили через шланг до гальмівної трубки, так як тут засверлитись не можна, бо там ще одна гальмівна трубка, звертаю вашу увагу, з протилежного боку. Це БУшний шланг 12-ка, ми в нього взяли шістерку трубку, для того, щоб вона ніде не перетиралась. Обов'язково її тут доверху треба підняти, бо тут траєкторія польота полуосі може достати, не можна так по прямій тягнути. І далі за гальмівними трубками і піднялось доверху. Тут ще взяли в цій точці. Теж наділи паркірок шланг і двома хомутами. Отак воно все виглядає. Зараз беремо захист. Получається, в даному автомобілі, щоб провести газові трубки і проводку, треба зняти переднє ліве колесо обов'язково, заднє ліве і заднє праве, щоб поставити заправочну магістраль. Не зачіпається, тільки одне переднє праве колесо. Ну і ще по глушнику, не знаю, треба, не треба, зараз поставимо, побачимо. Поки по відосу, певно, все. Все ми обробили. Да, ставимо глушничка на місце.